Великий резонанс викликав фестиваль-конкурс дитячо-юнацької творчості «Козацький шлях». Його засновники та організатори – Черкаське обласне відділення Дитячого фонду України та громадська спілка «Об'єднане козацтво України». Свято відбулося за підтримки Черкаської обласної державної адміністрації, Черкаської обласної ради та міської ради. Фестиваль-конкурс представив глядачеві культуру, традиції козаків України, ознайомив дітей та молодь з історико-культурною спадщиною козацтва Черкащини, об'єднав учасників навколо дитячо-юнацького мистецтва в ім'я миру та любові до України. У фоє філармонії відбулася церемонія посвяти і вручення законів кадета. Це майбутні захисники нашої держави. З дитинства прищеплюється їм любов до України, відповідальність за долю свого народу. Прийняли козаки в козачки. Черкащина є осередком взагалі козацтва на Україні. Перші осередки були в Черкасах, в Смілі, в Чигирині, в Тканеві, в Корсуні, а тоді вже розійшлися вони по всій Україні осередки і навіть за межі нашої України. Тому дозвольте мені сьогодні розпочати посвяту вашу. Надаю слово смілянському атаману козацтва Анатолію Семеновичу. Будь ласка, зачитаю присягу. А в кінці ви зачитаєте три рази. Складаючи присягу козака, козачки перед своїм товаришами та Всевишнім, клянусь захищати землю предків і свій народ, його свободу та незалежність України. Клянусь боротися за духовне процвітання і добробут нашого народу, шанувати звичаї та традиції козацтва, берегти єдність українського суспільства. Присягаю, що я буду продовжувати справу своїх великих предків, боротися за справжню свободу, будувати багату державу, жити по людським та Божим законам на своїй рідній, Богом даній землі. Сьогодні ми багато згадуємо про героїчні часи козацтва та покладаємо великі надії на його відродження. Козацтво для нас – це символ України, символ всього найгероїчнішого, найсвітлішого, що було в історії нашого народу. Козак – це герой, метою життя якого є боротьба за справедливість та щастя людей. Знамена те, що ми поєднали День Покрови, День Козацтва і День Захисника Вітчизни. Мені приємно, що ви в числі перших ліцеїстів, класів, які створені в наших загальноосвітніх школах. Я надіюсь на те, що це дасть ще один поштовх для патріотизму, для підготовки тих захисників Вітчизни і України в цілому, які будуть гідно представляти Черкащину в військових силах. З іншої сторони, це передовий клас серед чоловіків, це офіцери, це отакі підтягнуті хлопці, як і сьогодні тут ви присутні, в такій прекрасній формі. Героїзм, принципи честі і справедливості, служіння батьківщині і людям в основі виховання дітей в українських родинах. Про це неодноразово зазначали організатори цього дійства. Сьогодні дійсно такий особливий день для нас, для тих дітей, для тої аудиторії, яка зібралася сьогодні тут, у цьому приміщенні. Черкаське обласне відділення дитячого фонду започатковує всеукраїнський фестиваль «Козацький шлях». Ми розуміємо і знаємо, що Черкащина – це колиска козацтва. І ми не можемо стояти осторонь, дитячий фонд, який займається духовним вихованням дітей, щоб ми стояли в осторонь від того, що ми маємо на сьогодні. Це свято ми проводимо напередодні Дня Козацтва, яке буде відбуватися 14 жовтня, напередодні свята захисника Вітчизни, яке започатковано в 14-му році указом президента України. І так ось Пресвята Богородиця, свята Покрова, яка оберігає нас всіх, і в тому числі і козацтво.
вчора, 3 жовтня, у нас був фестиваль-конкурс. Це відбірковий конкурс, на якому було приймали участь, якому більше 300 дітей. Звичайно, було дуже тяжко журі оцінювати ці роботи, оцінювати всі їхні виступи, вокал, хореографію, театральне мистецтво. Але з цим ми всі справилися разом, разом з дітьми, разом з батьками, разом із журі. Ми справилися з цим. І на сьогодні ми маємо переможців, маємо 4 переможців, які отримають гран-при сьогодні, отримують 1, 2, 3 премії. Премії, і діти, я думаю, будуть задоволені. І буде такий хороший концерт, гала-концерт, який... Дякую. Гала-концерт, в якому будуть приймати участь як учні, як учасники фестивалю, так і запрошені гості. Є країн багато, що ми знаємо, та одній лише шану даємо. Україну любим, величає, бо на ній прожити нам дано. Господи, благослови наш край, жити, любити, вірити, навчай. Дітями твої молимось тобі, ти прохані нам не відкажи. В Україні нашій ми зростаємо, в Україні нині живемо. З нею ділим радощі й печалі, боремось за правду, за добро. Господи, благослови нас, жити, любити, вірити, навчати. Дітями твої молимось тобі, ти прохані нам не відкажи. Фестивалі приймали участь і діти-сироти, і діти з прийомних родин. Також до нас приїжджали гості, які долучилися до нашого фестивалю. Це із Києва сьогодні буде, вона є дівчинка, це є переможецею і буде на гала-концерту виступати, буде співати пісню нашої Раїси Кириченко «Я козачка, козачка твоя». Дуже гарна дівчинка, маленька, перша вікова категорія, це 6-10 років, але молодчина. Будуть гості у нас, також приїжджали, у нас були гості, які приймали участь із Кіровоградщини, з Переяслав, Хмельниччини. Але я думаю, що на наступний рік ми все-таки зберемо більшу аудиторію з України. Тому що це буде, я вважаю, що це цікаво побувати тут у нас на Черкащині, яка є колискою козацтва. Хто сприяв у проведенні цього прекрасного свята? В цьому році було дуже тяжко нам із залученням до нашого фестивалю спонсорів, але все-таки, звичайно, спонсори були це і Радуцький Олександр Романович, це і наш губернатор долучився до спонсорства, особисто він до спонсорства долучився. Але ж, ви знаєте, хотілося б сказати, що хотілося б, щоб більше було людей, і нам би дуже хотілося б, щоб більше наші державні мужі підтримували громадські організації, от саме в такий момент і в такому обсязі роботи, яку ми проводимо якраз на сьогодні, проводимо сьогодні.
Сьогодні в нас, як ви бачите, дуже багато і велика робота проводиться і у фойє. Козаки в нас приймають, наші козаки приймають козачат, посвящають їх в козаки. Проводяться майстер-класи, виставлена велика виставка, пов'язана із козацтвом. Ну, може, трошки десь є, що не зовсім з козацтвом, але діти стараються, діти отримують від цього велике задоволення, і я їм всім дуже вдячна. Хочу привітати всіх вчителів із їхнім професійним святом, так як сьогодні День вчителя, і побажати їм творчих успіхів, і щоб у них були діти одні відмінники. Усі дуже щедро на свят. Я ще думаю, що ми сьогодні знайдемо іще талановиту дитину, яку ми візьмемо до своїх до дитячого фонду, під своє крило, і будемо способствувати тому, щоб ця дитина розвивала свій талант. Дуже багатьом дітям допоміг ваш фонд. Їхні долі, знаєте, як склалися? Звичайно, знаю. На сьогодні у нас 34 стипендіати, якими ми допомагаємо, щоб вони підвищували свій рівень професійного, до професійного рівня, так би мовити. У нас ті, хто в нас були стипендіатами, є у нас і скульптори. Це Діма Бур'ян, його, мабуть, дуже добре знаємо. І ми його виховували з самого маленького, підтримували. Настя Бутовська, яка також є така талановита дівчина, вона в цьому році закінчила наше музичне училище з червоним дипломом. Потім Юра Загребельник, який навчається в консерваторії. Так що в нас є діти, є у нас і математики, є у нас і юристи. Так що в нас дуже великий такий спектр професій дітей, які були під нашим крилом, як ви сказали. Хочу сказати, як голова обласного фонду милосердя і здоров'я, щиро подяку всім-всім організаторам сьогоднішнього заходу, сьогоднішнього фестивалю. Особливо раді діти, бо вони проявили свою творчість, проявили свою ініціативність, проявили бажання дарувати людям добро і дарувати все найкраще, що накопичилося у них на душі, в серці. Сьогодні я виставила роботи, творчі роботи дітей дитячого відділення Черкаської обласної психіатричної лікарні. Багато відгуків, багато щирих побажань цим дітям, які сьогодні потребують підтримки і допомоги. Низький уклін всім-всім українцям, Україні, слава Україні і слава героям України. В козацтві загальне завжди було вище особистого. Славні захисники вітчизни вірили в Бога. До речі, єдина умова прийому для бажаючого вступити до Запорізької Січі було православне сповідання. Козаки завжди служили рідній землі, вірі православній, своєму народу і державі. Ще з древності козаки, наші предки, завжди молилися до Пресвятої Богородиці, особливо до покрови Пресвятої Богородиці. І сама покрова говорить про те, що коли ми з Богом, то Господь з нами в наших бідах. І зараз особливо нам і потрібно, але і серце наше тягнеться до Матері Божої. І ми бачимо, як діточки, і маленькі, і дорослі діти підготували багато своїх робіт, щоб прославити і рідний край, і Бога прославити, і якимось чином втілити це в піснях, в цьому фестивалі, який сьогодні проходить. Тому ми бачимо ці здорові паростки, хай вони проростають, і народ наш квітне добрими справами і отаким мистецтвом. Як свідчить моральний кодекс козака, гідність треба зберегти за будь-яких обставин, мати велику силу духу, поважати інших, не принижуючи себе, бути доброзичливим, мати щедру душу, а удари долі зустрічати непохитно. Ці мудрі традиції передаються від покоління до покоління. Є традиції в Україні, особливо на Черкащині, тому що перші осередки при незалежній Україні почали створюватись саме на Черкащині. Це був, я пам'ятаю, підйом такий, там масово створювалися осередки, посвяти робили в Чигирині, на Чернечій горі. Мене особисто посвятили перший рік незалежності,
в Суботові біля церкви, там провели цей захід, ну і актив. І з того, так сказати, періоду я вже, так сказати, війшов цю спілку козацтва. Ну і підтримуємо традиції. Традиції, дивіться, я не очікував, що вчора перший фестиваль-конкурс до Покрови і до Дня захисника Вітчизни «Козацький шлях», ну, більше 200 учасників. О, ну, не очікували, приїхали з інших областей, із столиці, виставку зробили. Ну і буде багато заходів до дня, в День Покрови. Наприклад, 17 уже жовтня в столиці будемо проводити з'їзд козацький. Зареєстрували всеукраїнську громадську організацію об'єднання українців, об'єднане козацтво України. Тобто є мета така, щоб об'єднати всі козацтва, тому що на Черкащині зареєстровано 55. По Україні більше, скажімо, більше тисячі. Це хто спеціально сценарій зробив, ну ми знаємо, хто і для чого, щоб роз'єднати. Настав час, а кому як на Черкащині бути ініціатором об'єднання. Козаки брали участь у війні на сході України, ну, героїчно. Перші, от, наприклад, владика нашій Черкаський-Черницький Іван, якось ми з ним спілкувався про козацтво, про, він сказав, практично українці всі козаки. О, по генетичному, по роду. Тим більше, якщо по духу, якщо співають гімн України, ну завершується чим? Словами. Що ми козацького роду. То дійсно практично, ну перші, я так, мабуть, вони є, перші козаки, 12 чоловік, пішли з Холодного Яру, там прийняли клятву. Ми з сином повезли їх в столицю, на склади одягнули і на Майдан, на присягу. І це перші були козаки, які сьогодні, так сказати, на жаль, вже із тих 12, вже, ну, знаєте, ми вже ховали в Черкасах, і це, на жаль, що... Тому що традиції продовжуються. Вчора теж юні хлопці, дівчата, возив народний депутат Олег Петренко, возив Холодний Яр на екскурсію цих дітей-сирот, які вже лишилися батьків на сході. Возив туди, дуже враження залишилося, мені розповідали, дуже хороше. Тобто треба сповідувати і підтримувати цей дух. Відбулося дуже велике свято, конкурс, огляд. Козацький шлях. Він у Черкасах проводиться вперше. І хотіло б сказати, що дуже багато дітей прийняло участь у цьому конкурсі. І дуже багато талановитої молоді. Вчора проводився конкурс у трьох номінаціях: хореографія, театральне мистецтво і спів. І ви знаєте, наскільки радує те, що діти дійсно інтересуються традиціями наших предків, козаків, і це видно в їхніх роботах, танцях, хореографії, піснях. Звичайно, всіх ми не могли нагородити, але дійсно серед переможців є лауреати перших, другої, третьої премії, є і в кожній номінації гран-при. Ну, сьогодні будуть виступати тільки учасники, які завоювали гран-при і перші місця. Ну і в цьому допомагатиме ще і ансамбль «Роса». Ми сьогодні теж приймаємо участь в цьому концерті. Ця ошатна зала сьогодні зібрала нас разом, щоб засвідчити нашу любов до рідного краю, його історії, сьогодення та славного майбуття. Відважні козаки, побратими та хоробрі гетьмани розпочинали свій козацький шлях саме з земель Черкаської Січі. Як колись, так і сьогодні збираються загони патріотів, які своїми талантами величають рідну землю.
то щирі пошанування усім учасникам та гостям фестивалю конкурсу дитячої юнацької творчості «Козацький шлях». Протягом першого конкурсного дня тривали мистецькі бої серед юних талантів, а оцінювали їхні вміння і творчі здобутки наші поважні журі. Це свято, яке свято козацтва, яке організував дитячий фонд, він направлений на підтримку цих традицій. Це якби національний код. Другі країни світу також ці традиції передають з покоління в покоління. І тому також і наше свято, воно якраз ці традиції підтримує. І в чому це свято? Вона виховує патріотизм у дитини, ну і передає такі якби національні традиції. Козацькі шляхи святі і праведні на всю Україну, на весь світ пролягли з нашої славної рідної черкаської землі, землі Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Василя Симоненка. І вони прославили нас на весь світ. Адже саме тут, біля славного Дніпра Славутича, розпочиналося козацтво. Саме звідси воно йшло у славні походи, перемагало. І сьогодні ми звертаємося й до наших славних козаків, які сьогодні захищають нас і перемагають. На нашій славній Черкащині кожне село історичне, кожне містечко пам'ятає козацтво, а сьогодні кожний камінець, кожна травинка і тут залізняка з холодної яру шепоче нам. Пам'ятайте, і як славно, що ми всі разом зібралися в такому прекрасному місті козацькому, історичному Черкаси. Гордімося тим, що наше місто подарувало свою назву народу, адже всіх українців-козаків називали черкасами. Гордімося тим, що наша земля подарувала три славні столиці України, нашій славній, три славні столиці козацтва – Трахтимирів, Черкаси, Чигирин. Трахтимирів – перша козацька столиця. Там діяв уряд козаків, там обирали гетьманів, будували козацькі флотилії. Глибокими ярами, оборонними валами на великі простори розкинувся Трахтимирів над Дніпром Славутичем. Козацькі хрести навіки зберігають пам'ять про героїв Української Духовної Республіки. Остафій Дашкович, староста Черкаський і Канівський, все своє життя він присвятив козацтву. У 1531 році зберіг Черкаси від руйнації. 13 днів оборонялися козаки, і вони перемогли. Саме Остафій Дашкович першим розробив проект побудови оборонних фортець на Дніпрі біля черкаських берегів. Дмитро Вишневецький, козацький гетьман, староста Черкаський і Канівський. У 1536 році з черкаськими козаками заснував Запорізьку Січ. Життя віддав за віру православну і назавжди залишився героєм-козаком, оспіваним у народних думах і легендах. Нікчемніші, дурні, вельможні, найпідліша, брехлива сльоза. Найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохання густа, найчистіша душа несродлива, найскладніша людина проста. Але правди в брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття. Слава і честь, а сонце навіки.
Фестиваль-конкурс дитячо-юнацької творчості «Козацький шлях» матиме своє продовження, відкриваючи нові зірочки, які прикрашатимуть наше життя.